Капітан Рибалка Михайло Олегович, 1964 року народження. В 2015-2016 роках Михайло став на захист батьківщини, приймав безпосередню участь в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької області. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 25 лютого 2022 року Михайло без вагань приєднався до Збройних сил України. Був призваний під час мобілізації та направлений на проходження військової служби на посаді командира мінометного взводу мінометної батареї. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет, виявивши стійкість і мужність, загинув 5 січня 2024 року при виконанні бойового завдання під час ворожого обстрілу. Солдат Великанич Іван Михайлович, 1974 року народження. Призваний Полтавським об'єднаним міським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки 28 грудня 2022 року на посаду стрілець-помічник гранатометника 3-го механізованого взводу 9-ї механізованої роти 3-го механізованого батальйону військової частини А-4674. Вірний військовій присязі, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет, виявивши стійкість і мужність, при виконанні бойового завдання загинув 3 січня 2024 року біля населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок мінометного обстрілу противником позиції підрозділу, отримавши поранення, несумісні з життям.